український протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П». В нього лазерна система наведення. Комплектується ракетами калібру 130 мм. Його ціллю можуть бути танки, броньована техніка, фортифікаційні споруди. Ось сюди стикується ракета. Сюди. Ставиться вироб. Вироб РК-2С. Оператор уходит на 25-50 метров от установки. Прибор приводится в боевую готовность, открывается бронезащита. Оператор переходит в боевой режим, наводится на цель и нажимает кнопку «Пуск». Через 3 секунды происходит исход ракеты. Ракета вылетает и следует туда, куда навелся оператор. А це батько та син. Так військові називають мінометні комплекси «Сані» калібру 120 мм та «УПІК» калібру 82 мм. Мінометний комплекс «Сані» залишився на озброєнні країни з радянських часів. Його модернізували. Максимальна дальність його пострілу – 7 кілометрів 100 метрів. УПІК-82 – власне виробництво. На озброєнні України з 2018 року. За одну хвилину ця зброя може здійснити 15 пострілів. Так же само орієнтуємо по бусолі в основному напрямку стрільби, там навідник покажи. Ми зводимо прицел, бульбашки на середину виводимо, зводимо прицел і заряджаємо міну. Мінометні комплекси, БТР, реактивна система залпового вогню «Град», «Хаммер», стрілецька зброя – все це можна було побачити сьогодні в Миколаєві на вулиці Соборній. До Дня захисників та захисниць України 36-та окрема бригада морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білінського організувала виставку свого бойового оснащення. Вся ця техніка, вона входить до складу саме 36-ї бригади, тобто БТРи використовують, БТР-80 використовують піхотинці 1-го окремого батальйону, хаммери використовують піхотинці іншого батальйону 36-ї бригади, а артилерійські установки використовують саме артилерійські дивізіони 36-ї окремої бригади морської піхоти. Тому ця вся техніка, що представлена, вона є в складі нашої бригади. На виставку бойової техніки та зброї Олексій привів свого сина Ратмира. Родина до Миколаєва переїхала з окупованої частини Луганської області. Якраз під нашим містом розбили 79-ку дуже сильно, коли лупили з російської території. Ми знаємо війну не з чуток. Нас багато друзів воюють за Україну. І в десятки, і 79-ки, і в Айдарі хлопці знайомі є. Ми в курсі, що це таке. Привів сина, бо хоче, щоб знав нашу історію, культуру. За країну гинуть люди. Я цікавлюсь зброєю, тому що хочу стати військовим і захищати свою країну. Загалом на виставці представили 20 одиниць бойової техніки та зброї. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.